Доброго ранку, шановні глядачі. В ефірі інформаційний випуск у студії ведуча Ольга Нісміянова. 135 буклетів шрифтом Брайля для людей із вадами зору отримав регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про це нам повідомила директор центру Наталія Стьопіна. Виготовила буклети редакція Українського товариства сліпих «Заклик». У цілому надрукували 30 тисяч екземплярів. Профінансував усе канадський уряд. Наразі регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розподіляє буклети між районами. Ми будемо розповсюджувати ці буклети як в УТОСі, так і в відділеннях, бібліотеках, в реабілітаційних центрах. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежів, про субсидії. З якими юридичними проблемами найчастіше зіштовхуються люди із вадами зору, дізнавалася моя колега Ірина Аріон. Про усе вона розповість сьогодні у вечірніх випусках новин. Фотозону зі 120 кольорових парасольок завершують облаштовувати на вулиці Подільській у Хмельницькому. Їх за допомогою тросів закріпили перед кінотеатром «Планета». Роботи розпочали у п'ятницю. Облаштування фотозони коштувало близько 10 тисяч гривень, розповів ініціатор створення алеї з парасольок Андрій Олесь. Детальніше у матеріалі Наталії Сідової. Фотозону з різнокольорових парасолік завершують облаштовувати у Хмельницькому. Вона розташовується на пішохідній частині вулиці Подільської, перед кінотеатром «Планета». Вже 100 парасолік вивішили, ще 20 планують закріпити впродовж дня. Дитину хочеться сфотографувати біля цих зонтиків, ну, красиво. Дуже подобається. І вже фотографуємося, і вже викладаємо в соцсеті. Дуже гарно, наше місто процвітає, дивує. Ми сьогодні спеціально приїхали, щоб побачити зонтики. Мені дуже сподобались ці парасольки. Ми з Ізраїлю, ми бачили таке в Єрусалимі. Дуже такі парасольки, дуже гарні, цікаві, кольорові. У Львові такі самі є. Вчусь 2 роки вже в Хмельницькому, саме зі Львова, і чесно хотіли, щоб і в Хмельницьку такі були. Дуже гарно. Сподобалось і бажано, щоб було більше таких місць гарних, до яких можна було прийти і покрасуватися, дитині показати. Цікаво дуже. У Львові така є вулиця, гарно. Наша краща, наша новіша. Монтаж фотозони з парасоляк розпочали у п'ятницю. Матеріали та робота коштували близько 10 тисяч гривень. Для краси, антуражу, радості, веселощів створили цю зону з парасольок. Для настрою місту та його мешканців. Ідею побачили в інтернеті. Подивилися, як за кордоном робили, як в Україні. Тут ми не перші і не останні. Парасольки ми взяли маленькі, дитячі. Ми взяли усю гаму кольорів, які знайшли. Довго їх вибирали. Ціна, якість. Ось такий вирішили зробити місту подарунок. У нас має вийти 120 парасолік. Подивимося, як вони виглядатимуть. Якщо мало, прикріпимо ще. На осінньо-зимовий період ми, напевно, цю фотозону зніматимемо. На зимовий період ми будемо знімати. Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини Поділлі-Центр. 26 червня в обласному Муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриють 87-й театральний сезон. Як розповів головний режисер театру Володимир Борисяк, цього дня глядачам запропонують переглянути музичну постановку «Красуні кабаре». Яким був цьогорічний театральний сезон та що готують відвідувачам театру наступного – про це далі у матеріалі. У Хмельницькому обласному Муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриття 87-го театрального сезону. В цьому сезоні в репертуарі театру з'явилося кілька нових назв. Наприклад, на початку театрального сезону ми відкривали виставою п'єсою Старицького «За двома зайцями» у режисурі Олега Мосійчука, це народний артист і художній керівник Тернопільського театру. Зробили під кінець цього сезону такий своєрідний експеримент «Червона шапочка», але це
балетна вистава, тому що ми вирішили, що дітей потрібно розуміти при цій всій засилі масової культури, яка сьогодні відбувається, інтернеті і так далі, дітей треба привчати і до класичної музики, до класичного танцю. Загалом за сезон відбулося 7 прем'єр. Також в цьому сезоні наш театр побував на 2 театральних фестивалях – це «Фієрія Дніпра» в місті Дніпрі, і також в місті Мукачево на Закарпатті, теж на театральному фестивалі, де ми возили нашу виставу «Наречений з Єрусалиму». У липні у театрі очікують отримати грант президента України на постановку вистави за твором Марини Бортник-Голеватої «Свято онлайн». Про проблеми підлітків, про відносини підлітків в інтернет-мережах, соціальних групах, у групах, які спонукають до самогубства, взагалі про віртуальні їхні зв'язки. Мене ця тема дуже цікавить, тому що інтернет – це той ресурс, через який можуть впливати на нашу молодь. І самі діти, самі підлітки можуть навіть не підозрювати, до яких вчинків їх поступово підводять. Виставу «Свято онлайн» глядачі побачать наступного театрального сезону. Ще одна майбутня прем'єра – «Собака на сіні». Нині тривають репетиції. А у цьогорічний театральний сезон закриє музична постановка «Красуні кабаре». У нас був концерт спочатку. Ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу. Вистава «Красуні кабаре» відбудеться у театрі 26 червня. Ольга Несмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Таким був інформаційний ранок. Наступний випуск о 13:30. Побачимося в ефірі.